У Національній бібліотеці України для дітей підбили підсумки дитячого конкурсу «Конституція для всіх» – і великих, і малих, що розпочався у квітні. Діти з усієї України надіслали понад 1000 відеороликів, де вони декламують статті Конституції у віршах. Генеральний директор НБУ для дітей Алла Гордієнко каже, щаслива, що попри війну конкурс вдалося провести. На моє велике переконання, це дуже велика просвітницька робота саме в правовому смислі, щоб дітки більше знали про Конституцію і щоб вони знали свої права, а також дуже важливо, щоб вони знали свої право на свободу і обов'язково обов'язки. Точно знаю, що після такого конкурсу хтось із дітей обов'язково буде юристами, обов'язково буде суддею, обов'язково буде адвокатами. Кожен член журі оцінював усі відеороботи. Підсумку нагородили 179 дітей, серед них 17 виграли гран-прі. Усі лауреати конкурсу отримують футболки з лімітованої колекції. Восьмирічний Артем Васькін – один з фаворитів. Між собою члени журі називають його прокурором. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Спеціальну номінацію за невимушеність для найменшого учасника, 4-річного Володимира Шевченко з Маріуполя, створила суддя Конституційного суду Галина Юровська. Хлопчик отримає від пані Галини ювілейну монету та спеціальне видання Конституції України з її побажаннями. Щоб судді колись стати, треба вчитися у Володимир 16 років. Місто Маріуполь, слава Україні. Скажи громко-громко, слава Україні. Ладно, слава Україні. Вірші, що декламують малюки, написав суддя Верховного суду Володимир Кравчук. Його книга «Конституція для всіх, і великих, і малих» пояснює статті у віршованій формі. У бібліотеках є книжки про Конституцію, а от дитячої віршованої версії основного закону ще не було. Ми намагаємося принести Конституцію в сім'ї українські через дітей. Діти розглядають ілюстрації, діти вивчають прості віршики, але це насправді лише початок. Читаю, знаю, розумію, відповідаю за державу. І це наша мета, щоб громадянин був освічений і відповідальний за державу. Бо держава це ж ми. Ілюстраторка книжки Ірина Холодкевич каже, що всі малюнки мають на меті у спрощеній формі донести закон до дітей. Кожна стаття Конституції промальована. В нас є такий головний герой – це кіт, який теж допомагає дітям. Це такий якби помічник дітей. Він ходить, розповідає, що коїться в Конституції. В нього є такого знака, в нього тризуб на голові. Він такий не просто кіт, це такий наш, український, бандерівський котик. За словами голови громадської організації «Здорове дитинство без меж» Тетяни Репаде, не всі дорослі знають, скільки статей містить українська Конституція. Тому необхідно допомагати таким ініціативам, як «Конституція для всіх», розвивати. Я просто прошу батьків дати можливість своїм дітям знати той основний закон, в якому прописані ті права і свободи, за які ми сьогодні боремось. Наша мета – зробити так, щоб географія цього проєкту була якомога ширше. Ми дуже прагнемо того, щоб майже вся Україна знала і розуміла, і кожна дитина отримала, ну, принаймні, хоча б до 1 вересня цю чудову ілюстровану книжечку. Віршований закон як інструмент правової просвіти для дітлахів оцінила і місцева влада Вишгороду, що на Київщині. Там вже готують приємний сюрприз для першокласників. Місто Вишгород стартує першим в цьому пілотному проєкті, яке буде в себе в школах, в наших школах, діткам дасть можливість вивчати Конституцію саме по цьому посібнику. Організатори закликають усіх бажаючих долучитися до освітнього руху, адже попереду ще багато дитячих проєктів. Анна Мельниченко, Богдан Сем'янів. Новини «Правда тут».